У четверту суботу листопада в Україні вшановують День пам'яті жертв Голодоморів, запроваджений в Україні у 1998 році. За 10 років від 2008-му у Державному історико-культурному заповіднику Межебіч на Хмельниччині відкривають перший в Україні тематичний музей Голодомору. З директором заповідника Олегом Погорільцем поговоримо про історію створення музею Голодомору та про сьогодення. Добрий день. Доброго дня. Як і де збирали експонати? Була розроблена концепція. Концепцію розробляв Микола Мазур, народний художник України, наш земляк, його друзі, його родичі. І буквально за 3 місяці, літо і початок осені, було не тільки підготовлено приміщення, де раніше були складські якби такі приміщення, було проведено, розроблена концепція музеїфікації. І було втілено дійсно цю ідею в життя. Збирали музейні предмети, вся область наша збирала, з кожного району, з кожного музею виділяли те, що в них є, те, що могло розповісти, те, що було показувало от саме такий селянський побут, який був в 30-х роках в Україні. І два архіви, два державних архіви Вінницької і Хмельницької області також були долучені до збору, до відбору матеріалів, саме документів, тому що документи повинні були говорити самі за себе. Кожний документ – це таке німе свідчення тих страшних подій. Меджибіш як містечко, він не був під такою тотальною колективізацією, тому що тут в основному жили міщани, ремісники, але до містечка приходили люди з сіл, які шукали що-небудь поїсти. І ось цих людей, які також помирали з голоду, їх звозили на кладовище Меджибожі. І до сьогоднішнього дня ми маємо інформацію про таку братську могилу, маємо в перспективі зробити ексгумацію і щоб дійсно там зробити такий меморіал. Дуже багато страшних розповідей було. І мій батько, який 29-го року народження, в селі Панківці народився, розповідав про те, що він був ще маленький, але він пам'ятає, як от мені це запам'ятали, що в сусідній хати біля порога лежали молоді хлопці і дівчина, які померли від голоду. І їх ніхто навіть не забирав довгий час. Це була окраїна села, і видно, це йому запам'яталось, і ось мені ця історія також запам'яталась. Мабуть, що ніхто ніколи вже не порахує, скільки загинуло від голоду, від голодомору, тому що багато архівів було знищено, коли відступала радянська влада під натиском гітлерівських військ. Але ті цифри, які були зібрані в 2008 і ще в 2009 році, вони зараз є в основі Національної книги пам'яті і входять в підручники. Я думаю, що ця цифра буде доповнюватися, тому що зараз відбуваються і експедиції Національного музею пам'яті жертв Голодоморів, вони виїжджають по областям. Ми плануємо теж мати тут їхній філіал, щоб продовжити такі експедиції, збір. Але з кожним роком, зрозуміло, практично вже немає живих свідків. І це робота науковців, які повинні по крапинкам збирати в архівах всі дані, де і що було зроблено для того, щоб сховати навіть ці жертви Голодомору. І якщо ми читаємо, от є свідоцтво про смерть, то є дуже такі цікаві, що в 50 років причина смерті – старість. Або як хтось, якийсь лікар помилився і в причині смерті написав «українець». Причина смерті – українець. Тобто це вже така, знаєте, по Фрейду чи як оговорка, що потрібно було сховати справжню причину. Я думаю, що ця цифра, яка зараз фігурує 10,5 мільйонів людей, які загинули, які не народилися в результаті цієї трагедії, вона ще й не є повною, і наш музей, і Національний музей пам'яті жертв Голодоморів ще буде проводити роботу і давати нові свідчення. Коли створювався музей, як поставилися до нього саме місцеві жителі? Чи допомагали? Ні, це була справа дуже швидка, і це працювали фахівці. Тут допомогти навіть місцевим жителям не було що. Єдине, що вони приходили, дещо хто пам'ятав, щось розповідав, і дійсно ці розповіді ще давали Миколі Мазуру, його друзям, колегам, давали ще наснаги показати весь трагізм цієї події. Я думаю, що навіть не всі спочатку знали, що тут створюється такий музей, тому що тут дуже обмежене коло працювало,
Але коли вже музей мали відкривати 8 жовтня, то зрозуміло, всі знали, що приїде чи прилетить президент, і дуже багато людей зібралося. За цей період часу хто відвідував музей? Чи, можливо, були якісь такі закордонні гості? І яке враження він справляв на українців і на закордонних гостей? Ну, на українців то враження зрозуміло, що для багатьох українців це було відкриття. Вони чули, щось там десь відзначають, щось там розказують. Але коли ти сам тут читаєш ці документи, можеш доторкнутися до цих речей, відкрити копію тих справ, які велися, кримінальних справ проти тих, хто не хотів йти в колгоспи, або той, хто пішов в колгосп, а потім побачив, що це таке, хотів вийти. Справи про розкуркулення, зрозуміло, стає, ну, якби таке бачення тієї трагедії. А ще коли людина підходить до Національної книги пам'яті по тих областях, де був Голодомор, починає листати, знаходить своє село, знаходить своїх родичів і тепер каже: "О, тепер я розумію, чого там вони померли, чого про них нічого не розказували, що це сталося". Ну, а іноземці, я вже часто розповідаю, що росіяни, ви знаєте, принципово не хотіли заходити в цей музей. От раніше, коли ще до 14-го року до нас приїжджали, багато з Росії були, навіть і екскурсії були, і поодинокі. Вони говорили: "Нам це не цікаво, цей голод був і в Поволжі, був і в Казахстані, візде був голод". І принципово, навіть в нас є книга відгуків, ви там не знайдете на російській мові, на всіх мовах практично вже є. А найболючіше, ви знаєте, переносили оце враження, мали це литовці і поляки. Вони кажуть: "У нас щось було подібне". У нас було подібне, коли радянська влада, совєтська влада прийшла після війни, після 45-го року. Щось було подібне, зрозуміло, не такими трагедіями. Ну і про те, що дійсно біль нашого народу сприймають всі нормальні люди, я так скажу, в світі, говорить наша книга відгуків, вже там більше 2000 відгуків на всіх мовах. Ось такої повністю експозиція, яка розкриває весь процес, чому виник Голодомор, як він протікав, які заходи робила радянська влада, партія більшовиків, і які наслідки на сьогоднішній день ми маємо в результаті цієї біди. Тільки тут можна повністю побачити, відчути і доторкнутися. А яка кількість експонатів? Ну, тут більше 2000 експонатів, тому що є невеличкі, ну, такі як горщики, чи, наприклад, чи кожна ложка – це вже теж експонат, хоча це вже сучасні ложки, але вони розповідають от теж своїми емоціями. Дуже багато тут цих побутових речей, самих простих побутових речей, але вони для селянина були скарбом, який для нього це була можливість обробити землю, виростити врожай і його переробити вже на хліб, щоб він був на столі. Все це забиралося, і саме от художник Микола Мазур, він показав самі ці прості речі, і вони тут масово, як вони вивозились, як вони забирались під час розкуркулення, залишаючи людей без нічого, без засобів до життя, щоб примусити їх підкоритися радянській владі. Історія повторюється, і якщо ми не будемо брати уроків з цієї історії, вона знову і знову буде повторюватись. На вашу думку, чому вони так ненавидять українців? Ну, розумієте, чому бідний заздрить багатому, чому той, хто не здара, заздрить таланту? Ось так і тут. Це є народ, який живе за правилами, ще азіатськими правилами такої деспотії. І коли вони бачать, що інші люди живуть не так, як вони, зрозуміло, хто розумніший, розуміє причину. А всім іншим пропаганда говорить, от бачите, які вони неправильно, як вони живуть, у них там всі пороки, які можуть бути в світі, і їх треба навчити жити. Ось через те вони так і відносяться до нас. От Україна пережила 3 голодомори, але саме Голодомор 32-33 визнаний геноцидом. Чи вважаєте ви, що от те, що зараз відбувається, знову ж таки ціленаправлене знищення нас як нації, чи визнають це геноцидом? Знову ж таки. Ну, я думаю, що вже 19 держав визнали Голодомор, великий голод, геноцидом українського народу.
А ті заяви путінського режиму про денацифікацію і про все інше, вони говорять самі за себе, що хочуть зробити російський режим з українським народом. Я думаю, це найкращий буде доказ, коли ми будемо говорити знову про те, що український народ за майже за 100 років вдруге має такий геноцид. І я думаю, що це тепер вже будуть наслідки набагато сильніші. І ці факти, які кожен день скриваються на звільнених територіях, вони говорять про те, що той геноцид, який ще почався в 32-33 році, він триває до сьогоднішнього дня. Є Голгофа, де був розп'ятий Ісус Христос. Є Голодомор, де був розп'ятий український народ. Я думаю, що кожен до нас, з українців, та не тільки з українців, повинен прийти сюди, повинен пізнати цю біль, пізнати це горе, пропустити через себе і пронести далі, навчити своїх дітей, внуків, правнуків, що таке свобода, що таке незалежність, щоб воно більше ніколи не повторилося.